Коронавірус у дитини, що приїхала зі спортивних змагань з Італії, не виявили. Водіям треба бути уважними. В області встановлюють знаки обмеження ваги і швидкості для фур та вантажівок. Та хто отримав Оскара за кращий фільм про Кропивницький, про це і не тільки ви дізнаєтесь сьогодні у випуску новин на телеканалі «Вітер». Вечір добрий. Коронавірусу немає в школяра, якого вчора госпіталізували до центральної міської лікарні Кропивницького. У хлопчика діагностували гостру респіраторну вірусну інфекцію. Він один із групи спортсменів, що 25 лютого повернулися зі змагань в Італії. Хлопчика з кашлем і високою температурою у супроводі одного з батьків помістили вчора у спеціальний бокс центральної міської лікарні Кропивницького. Лабораторного підтвердження ознак коронавірусу дитини немає. Єдиним офіційним джерелом постановки діагнозу є лабораторний тест. На сьогоднішній день в нього від'ємні всі тести про захворювання на вірусну інфекцію. Тобто це звичайне захворювання, пов'язане з сезонністю. На змаганнях у Конельо, провінція Тревізо-Венеція, були діти з 7 шкіл Кропивницького. Наразі вони знаходяться на дистанційному навчанні. 10 березня ми їх чекаємо в школі, якщо не буде ніяких ускладнень. У нас була нарада керівників закладів освіти, де ми надали загальні рекомендації, як поводити себе в цій ситуації, згідно рекомендацій Міністерства охорони здоров'я, і спілкувалися з батьками або керівники навчальних закладів, або класні керівники. Журналісти CBN звернулись до усіх 7 навчальних закладів за коментарем. Однак поспілкуватися з директорами не змогли, бо ті були то на нарадах, то на курсах підвищення кваліфікації. А от батьки від коментарів не відмовлялися. Онучка Василя Романова навчається в одній із тих самих 7 шкіл. Чоловік не розуміє, чому дітей, які були в Італії, не пускають до школи. А що їх не пускати? Що вони привезли вірус оттуда чи що? Я вважаю, що це неправильно. Олена Островерха вважає навпаки. Жінка говорить, дітям потрібно посидіти 14 днів інкубаційного періоду вдома. Так вони убезпечать і себе, і інших. Як мама, цікавлюся і знаю, що зараз діти знаходяться на карантині вдома, вони в школі не ходять, на тренування теж не ходять. Я вважаю, для безпеки, в принципі, посидять вдома і обезпечать себе, не будуть провоцировати. І так же само це обезпечить всіх інших діток. Нині хлопчика, в якого не підтвердився коронавірус, зі спеціального боксу перевели в інфекційний стаціонар центральної міської лікарні Кропивницького. Стан здоров'я дитини медики оцінюють як задовільний. Валентина Шаповал, Олена Данилишин, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Вирубав лісосмугу на більш як 100 тисяч гривень чоловік у Новій Празі Олександрійського району. Правопорушення помітив дільничний офіцер у момент, як місцевий житель орудував бензопилою. Чоловік встиг вирубати зо 3 десятки дерев різної породи – дуби, клени і акації. На місці було встановлено особу, яка причетна до цієї вирубки. У нього було вилучено бензопилу, це місцевий мешканець. Відповідальність по 246 статті Карного кодексу, позбавлення волі до 3 років. 300 патронів, димову гранату та 3 магазини до автомату Калашникова вилучили правоохоронці у жителя Кіровоградщини. Про це повідомили у новоукраїнському відділі поліції. 41-річний чоловік боєприпаси зберігав удома. За це він може сісти за грати на 7 років. Обмежувальні знаки для великогабаритного транспорту встановлюють дорожники на трасах Кіровоградщини. Кампанія триватиме до 2 місяців. Знаки обмеження ваги і швидкості для фур і вантажівок встановлять всього на 93 шляхах області у локаціях, де знаходяться мости. Таким чином, дорожники хочуть подовжити термін експлуатації та попередити їхню руйнацію. Все наше мостове господарство, на жаль, через брак коштів багаторічний не фінансувалося так, як треба. Ремонти не проводилися і вік мостів десь 40 і більше років. Відповідно, що на той час були одні навантаження і норми, зараз вони в рази виросли. По мірі надходження коштів будемо ремонтувати інші мости і, відповідно, проводимо ремонт, знімаємо ці обмеження. Фільм «Як зелені чоловічки захоплювали Крим» показали в Кропивницькому. Прем'єра української історичної драми «Черкаси. Останній корабель у Криму» відбулася в кінотеатрі «Портал» учора. Дату обрали не випадково – у 6-ту річницю анексії півострова. Сеанс був безкоштовним. «Черкаси» – перша стрічка про захоплення Криму. У фільмі йдеться про оборону морського тральщика, заблокованого російськими військами в бухті Донузлав у березні 2014-го.
Режисер драми Тимур Ященко розповів історію про те, як наші військові героїчно стали на захист батьківщини. Ця акція була започаткована з моїх особистих побажань, тому що я розумію, що цей фільм знятий на подіях, які відбулися нещодавно. Кропивницький, дуже багато людей і активістів підтримували наших моряків, які там знаходилися. Я прийшла, щоб подивитися цей фільм, проаналізувати те, що буде в цьому фільмі, зробити ретроспективу і потім за висновками, за результатами цього всього привести на перегляд учнів. До речі, на вівторок у нас група учнів вже готова до перегляду фільму. Оскара за фільм про містра отримав науковий ліцей Кропивницького. Авторів кращих стрічок відзначила сьогодні міська рада. Із 9 шкіл роботи 3 і Центру дитячої творчості визнали найкращими. Усього діти відзняли 10 фільмів. Гасло цьогорічного конкурсу – «Місто шанує минуле і з надією дивиться у майбутнє». Кращі стрічки покажуть на День міста. Це дуже гарно, що ви любите це місто. Дуже гарно, що ви хочете продовжити своє життя, своє навчання в нашому місті. Олександр Кожухар із «Новоукраїнки» став кращим керівником гуртка 2020-го на Кіровоградщині серед колег, що працюють у закладах професійної та фахової передвищої освіти. Конкурс влаштували в області вперше. Ініціював його Центрально-український державний будинок художньої та технічної творчості. Спочатку керівники гуртків змагалися заочно. Із 15 учасників у фінал вийшло 7. Конкурсанти показували свою майстерність у викладанні хореографії, театрального мистецтва, художнього слова, технічної творчості та декоративно-ужиткового мистецтва. Кращих обирали за оригінальність викладання та методичні напрацювання. Я вирішив взяти участь в цьому конкурсі для того, щоб показати, що я вмію, і те, що вміють мої студенти. Конкурс має на меті розкрити творчий, креативний, інноваційний потенціал наших керівників гуртків. Тому що це людина, яка дуже багато робить для виховання свідомого громадянина, виховання молоді в сучасному світі. Такими були головні події п'ятниці. Я з вами прощаюся, але не перемикайте. Далі на вас чекає прогноз погоди від Марії Тарасенко. Лишайтеся із нами. Вітаю! В ефірі прогноз погоди. У суботу, 29 лютого, синоптики обіцяють хмарну погоду з проясненнями, без істотних опадів. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 3-8 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 4 до 9 градусів вище нуля, вночі від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. По місту в день очікуйте від 5 до 7 градусів із позначкою плюс, вночі температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. В атмосфері відбувається переполох, а саме системна перебудова атмосферних процесів. Тому вітер і ганяє фронти з циклонами, температура скаче. Словом, жвава весна близько. Її початок буде вітряним. Але яке це має значення, коли вже за пару днів ми почнемо казати слово «березень»? До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».